Город на мільйони доларів. Навіть грубі гроші не можуть змусити одного з тайських фермерів продати своє господарство. Особливість господи у тому, що розташовано воно у столиці країни, велелюдному Бангкоку. Чому урбаністичний фермер відмовляється від грошей, дивіться далі. Цей 60-річний чоловік вирощує урожай посеред жвавих вулиць тайландської столиці. Ферма Сомпота Тупчароена за 30 кілометрів від центру Бангкока. Територія 8 гектарів. Щороку на цей шмат землі знаходяться покупці. Зараз вони пропонують чоловікові близько мільйона доларів лише за шосту частину гектара. Продавши землю, Сомпот міг би більше не працювати. Однак чоловік каже, вирощувати врожай – робота його мрії. Рік за роком люди пропонують мені продати землю за усе більшою ціною. Торік це було 20 мільйонів тайландських бат, цьогоріч 30 мільйонів за 16 сотих гектара. Але мені не треба так багато грошей. Сомпот Тупчароен – колишній науковець. 4 роки тому, щоб заснувати ферму, йому доводилося торгувати взуттями-капелюхами. На своє угіддя він витратив понад півмільйона доларів. Вирощену продукцію чоловік не експортує. Продає лише власникам сусідніх ресторанів або тим, хто приходить до нього особисто. Але Сомпоту гроші не потрібні. Якщо людям потрібні гроші, вони шукають шляхи, щоб покращити свій матеріальний стан. Але у моєму випадку справа не в грошах. Моє багатство – це моя земля. За минулий рік ціни на нерухомість в Бангкоку піднялися на третину. Місто масово забудовують. Наразі цей чоловік не має потреби продавати нерухомість, бо має достатньо грошей на життя. Нині немає податку на нерухомість, тому йому не складно вести господарство. Якщо ж податок з'явиться, він може бути вимушений продати свою землю. Бангкок займає останнє місце за кількістю зелених насаджень в усій Азії. Це ще одна причина, за якої Сомпот не хоче продавати свою ферму. Олександра Осипова, новини телеканал Інтер.